говорите, що треба пожертвувати українською територією для того, щоб Путін зупинився, ну, ми не розуміємо, про що ви говорите, тому що чогось він з 2001 року жодного разу не зупинився. І ось я думаю, що це такий хінт, якби, для того, щоб перевести розмову про потенційні удари і там ескалацію до ескалацію в дуже конкретну площину. І піймати, власне, американську сторону на тому, що вона постійно говорить «А, ми будемо там вас підтримувати скільки завгодно», і не говорить «Б». Треба зважати на те, що говорять Путін і Лавров, це влажні мечти Путіна і Лаврова. Венесуельці і венесуельська влада створила в Сполучених Штатах Америки проблему мігрантів, яка стала політичним важелем для того, щоб не давати Росії, не давати Україні зброю для того, щоб захищатися від Росії. Естонія і Данія, на мій погляд, дуже сильно зацікавлені в тому, щоб війна все ж таки обмежилася територією України. Там, в принципі, ти стоїш на високому березі, і там можна доплюнути до території вже Російської Федерації. І кажуть, що от тепер, а тепер ми зробимо свою пісочницю, і в ній, значить, будемо гратися, і Захід туди не позвемо. Сі Цзіньпіню потрібна торгівля на високих ставках. Для торгівлі на високих ставках він використовує Путіна як джокера, там, а ось вам козирний ідіот. Він зараз запустить кудись свою там ядерну болванку. В Росії готові до ядерної війни, тільки чекають, коли вона почнеться. Переписування доктрини – це якраз, на мій погляд, це символ слабкості. Кількість грошей, які заробили OnlyFans і Pornhub в Україні, гетьманцев Данило Олександрович розголошує, а кількість грошей, які заробив Telegram в Україні, безпосередньо впливаючи на політичну адженду України, ну, секрет, не можна. Вітаємо вас на YouTube-каналі «Газета.UA». Наш слоган «Ми не телевізор», у нас буде цікавіше. І сьогодні ми починаємо новий проєкт, нову передачу, чи стартуємо, цікавіше буде сказати, передачу «Приватна розвідка». Зайве казати, що розвідка надважлива для кожної держави. Можна з блискучою розвідкою виграти війну у набагато сильнішого противника, і можна з поганою розвідкою програти війну з незаперечними шансами, здавалось би, на перемогу. І, звичайно, розвідка – це прерогатива насамперед держави. Спеціально обучені люди працюють у непублічній сфері. Звичайно, у нас втаємничене прізвище Буданова, ніхто не знає, хто це такий, ми теж його ніколи не будемо згадувати. Але допитливі і небайдужі люди в сучасному світі, в глобальному світі, де є інтернет, де є великі бази даних, де є штучний інтелект, можуть проводити свою приватну, так би мовити, розвідку. І от ми будемо цим займатися разом з Дмитром Золотухіним, допомагаючи вам розібратися в складних, непростих політичних і навколополітичних питаннях. Дмитро Золотухін – відомий осінт-аналітик, перед тим працював теж в державних структурах. І сьогодні я радий вам представити нашого гостя. Дякую. І, пане Дмитре, ну почнемо тоді, почнемо з останніх подій. Одна з цікавих подій, напевно, візит до Сполучених Штатів міністра оборони Умєрова та пана Єрмака. Ми підготували, так би мовити, карту цілей, по яких ми просимо дати дозвіл наносити удари західною зброєю, що ми просимо вже давно і безнадійно. От як ви думаєте, цей візит, треба було їхати, не треба було їхати, треба було тим їхати саме Умєрову та Єрмаку, є тут зрада чи немає зради, і наскільки це буде успішно? Отримаємо ми цей дозвіл, що для нас дуже важливо. Ну, з приводу форми і формату візиту, я вважаю, що немає сенсу гадати, правильно чи неправильно, тому що, власне, іншої конфігурації у нас немає.
і, скоріше за все, не буде. Хоча Андрій Борисович в кожній публікації підкреслює, що головою нашої делегації є Юлія Свириденко, перший віце-прем'єр. Очевидно, що вже тривалий час ходять чутки стосовно її перепризначення на посаду прем'єр-міністра України. І тому, ймовірно, також не публічно і не формально ця тема, вона хоч і не піднімалася вербально, але в зв'язку з тим, що вона голова делегації, ймовірно, це незримо було присутнє на усіх перемовинах. Що ж стосується формату зустрічі, які були проведені, про які було заявлено і сказано, то на нещодавному інтерв'ю з журналістами «Європейської правди» з паном Сидоренко Єрмак сказав, що ось в іноземних країнах є посада радника по національній безпеці, радника президента по національній безпеці, відповідно, Верховного Головнокомандувача, а в Україні такого формату немає. І ось він, для того, щоб заповнити цей пробіл, він виконує функцію радника по питанням національної безпеки. І в процесі зустрічей, які відбулися в Сполучених Штатах, він говорив з Джейком Саліваном, це поточний радник президента Джо Байдена з питань національної безпеки. Разом з Саліваном якраз на зустріч, ймовірно, спеціально на зустріч в Вашингтон приїхали інші люди, які представляють посаду радника національної безпеки інших країн, зокрема і Великої Британії, і Німеччини. І там таке фото, вони там в чотирьох обговорюють ці питання, в тому числі, я так думаю, з приводу того, що було заявлено, з приводу формули миру і підготовки другого саміту і декларації якогось документу формули миру. І дуже цікаво, що публічно було заявлено про зустріч Андрія Єрмака та радника з національної безпеки, віце-президентки Камали Харріс, яка є кандидаткою в президенти США, і ймовірно обговорюється питання, що Філіп Гордон, який зараз обіймає цю посаду при віце-президенті, він ймовірно стане новим радником президента вже з національної безпеки, а Джейк Саліван не перейде в нову адміністрацію. Ну, я думаю, що Саліван і сам дуже задоволений цим фактом. Бідняга хлопець вже втомився, якби розказувати, як треба деескалірувати і не ескалірувати. І на кожній зустрічі це, значить, продовжувати цю лямку тягнути. От. Тому з приводу цілей мені здається, що було б наївно обговорювати якісь потенційні цілі на території Російської Федерації. Ну, по-перше, сам контекст обговорення цієї інформації, він вже спонукає до роздумів, а до чого росіянам готуватися? Навіщо ми їм будемо розказувати, там, до чого готуватися? А якщо говорити про формат відносин, я не думаю, що це ось прямо узгодження певних бойових операцій. Я вважаю, що це такий дипломатичний крок в сторону американців, щоб сказати, добре, давайте дуже конкретно і дуже приземлено, не просто от ви нам даєте зброю і ви нам даєте дозвіл кудись бити. Ось конкретно, ось цей аеродром. З нього злітає конкретний літак. Він летить, запускає керовану авіаційну бомбу по Харкову. А я вважаю, що це такий дипломатичний крок стосовно американців, щоб вони були затиснуті в такий формат роботи, щоб вони не могли сказати ні. Тобто не взагалі по взагалях, так ось треба бити по якійсь російській території. А це конкретна дуже розмова про те, що ви ж підтримуєте демократію, підтримуєте. Ви підтримуєте право України на захист, підтримуєте. Дивіться, для того, щоб забезпечити це право на захист, відповідаючи на конкретні удари по цивільній інфраструктурі, ось нам потрібен оцей російський об'єкт. Ви за чи проти? Якщо вони кажуть, що вони проти, то кажуть, ну, тоді не сходиться у вас дебіт з кредитом. Тобто ви ж сказали, що ви підтримуєте наше право на самозахист. Єдиним чином, яким ми можемо підтримувати право на самозахист, це не ловити стріли, а вбити лучника. Тобто, ну, зараз це, до речі, цікаво в комунікаційній сфері.
в тому числі серед американських журналістів, блогерів, ось така проста формула, що ну, яким чином боротися з обстрілами, тобто ти або можеш намагатися зловити всі стріли, або врешті-решт того, хто їх запускає, вже завалити і не піклуватися про стріли. І ось я думаю, що це такий хінт якби, для того, щоб перевести розмову про потенційні удари і там ескалацію, деескалацію в дуже конкретну площину. І піймати, власне, американську сторону на тому, що вона постійно говорить «А, ми будемо там вас підтримувати скільки завгодно», і не говорить «Б», а що ж, якби, де ж ця підтримка. В мене є скептичні очікування стосовно рішень, які будуть зроблені в Сполучених Штатах і в Білому домі. Очевидно, що в контексті передвиборчої кампанії практично усі представники Демократичної партії і діючої адміністрації, і тієї адміністрації, яка потенційно прийде, якщо Камала Харріс стане президентом, вони старанно уникають взагалі української теми. Я вважаю, що причиною цього є власне очікування їх опонентів. Тобто, якщо штаб передвиборчий Дональда Трампа і Джей Ді Венса, якщо вони побачать чи почують, що штаб Камали Харріс або Камала Харріс, або хтось навколо неї, або представники діючої адміністрації, вони інтенсивно почнуть говорити, а що ж ми будемо робити з Україною, то це буде такий зручний пас і подача для республіканців, і вони почнуть критикувати і валити діючу адміністрацію з приводу того, ну дивіться, до чого ви довели. Тобто, по-перше, взагалі початок війни, і взагалі це провали. Афганістан був провалом, і Україна – це провал загалом політики Сполучених Штатів. І тому давайте громадяни приймуть рішення, щоб все ж таки республіканець став президентом. І розуміючи це, демократичний штаб Камали Харріс і адміністрація, яка, очевидно, підтримує передвиборчий штаб Камали Харріс, вони просто намагаються сушити цю тему, радикально по ній не висловлюватися, не дуже пускати її в інформаційний простір. Ті люди, які були на зустрічах з Андрієм Єрмаком та його колегами, вони обмежилися твітами в соціальній мережі Twitter або X Ілона Маска. Сказали, що відбувся такий факт. Ми зустрілися, поговорили, давай, тримаємося, молодці, все добре. Натомість не думаю, що цей візит аж до виборів, які відбудуться в листопаді, він призведе до якихось змін в політиці Вашингтону. Якщо щось зміниться, буду дуже радий, але я б на це не дуже сподівався. А от дивіться, днями я слухав одного експерта, і він звернув увагу на таку річ, що в передвиборчій програмі Камали Харріс дуже мало сказано про Україну, і при цьому сказано про те, що США будуть підтримувати суверенітет України, але зникла теза про територіальну цілісність. Потім він перекидає місток до візиту одного з топ-дипломатів американських до Піднебесної і каже про те, що в Китаї так само залишилась теза про суверенітет і зникла теза про підтримку територіальної цілісності. Більше того, нібито ці події якось потроху пов'язані. От чи не може бути так, що справді десь не публічно, за кулісами йдуть якісь оті самі втаємничені переговори, і до кінця року все-таки війна може закінчитися, до чогось все-таки вдасться домовитися? Ну, я почав з того, що я не вірю в те, що до кінця року війна закінчиться, якийсь компроміс або хоча б перемовини можуть бути знайдені. Друга теза полягає в тому, що дійсно в експертній сфері, в непублічному характері
питання про те, що Україна має пожертвувати своїми територіями, це вже ну така звичайна тема. Ну, типу, а чого? Ну чого ви досі ще цього не зробили? Причому деякі експерти, з якими я в тому числі там переписувався, спілкувався, вони говорять: ну, дивіться, Володимир Путін очевидно демонструє, що він готовий обмежитися амбіціями територіальними до Дніпра, тобто контролювати лівобережжя Дніпра, а правобережжя залишиться нібито якби підконтрольним або під впливом західних країн. Не знаю, звідки вони це беруть, і при чому тут Дніпро, і при чому. Але умовно можна сказати, що в експертному середовищі, яке може бути поширене і на представників Республіканської партії США, а може і на деяких представників Демократичної партії США, питання про те, що Україна цілісною і єдиною не залишиться, воно вже ну майже усталене. Тобто всі до цього призвичають. Навіть ті люди, які щиро підтримують устремління України і щиро підтримують перемогу України, вони кажуть, ну дивіться, перемога ж, формат перемоги може бути різний. І той факт, що Україна може потенційно стати членом НАТО і збереже свій суверенітет на тій території, яка підконтрольна, то це вже буде перемога. Тобто ця ідея існує, вона активно циркулює в експертних колах. А от щодо контексту заяв і текстів Камали Харріс та китайської сторони, я б не був настільки впевнений. Я вважаю, що це намагання виловити бліх в текстах, що там є, чого немає. Да, звісно, кожне слово там має певну вагу. Якщо якогось слова там немає, це може бути символом того, що треба розібратися. Тобто, чи воно навмисно звідти прибрано, чи все ж таки спічрайтер просто не вважав за доцільне там додати суверенітет і суверенітет. Ну, територіальна цілісність – це частина якби незалежної країни. Тому стосовно того, чи вкладала, наприклад, Камала Харріс і її команда якийсь специфічний зміст в ці заяви, для того, щоб таким чином послати сигнал, що вони окей, вони нормально з тим, що Україна втратить частину своєї території, чи ні, цього ми навряд чи можемо сказати. Стосовно Китаю, ну, у Китаю продовжує висіти питання Тайваню, і вони не можуть перестати заявляти, що територіальна цілісність є альфою і омегою суверенітету незалежної країни. Тому що тоді, як тільки вони скажуть, що Україна буде суверенною, але буде змушена втратити свої території, ну до них одразу ж прийдуть і скажуть, ну добре, Тайвань тоді залишається незалежним, і Україна підтримує незалежність Тайваню тоді. От. Тому я вважаю, що певний такий вузький коридор цих рішень, він залишається. Тому загальний контекст, можна сказати, що питання про те, що українськими територіями треба пожертвувати для закінчення війни, він існує. Він абсолютно нормалізований вже в експертному середовищі. Але чи його дійсно будуть артикулювати дипломати і політики, то прівня треба ще подивитися. Я не думаю, що вони до цього якби готові, що їх не будуть за це критикувати, і для того, щоб їх не критикували, вони будуть скоріше менше говорити. Це для мене це корелюється з приводу тих самих проблем, що республіканське крило очікує якихось помилок в риториці Камали Харріс. Тобто, якщо б вона сказала територіальна цілісність, ну окей, тоді покажи ж, як ти допомагаєш Україні відновити цю територіальну цілісність. І тому для того, щоб як би чого не вийшло, і як би, значить, слово ні воробій вилетіть, не поймаєш, вони ну обмежуються дуже маленькими фразами, які ну до яких можна не підкопатися. Тобто внутрішньополітичні проблеми зараз все ж таки там пріоритетніше для них, так, ніж всі заточені на виборах, і я не думаю, що щось, якісь інші теми вони будуть їх цікавити. А тоді дивіться, якщо можна від таких скептичних якихось оцінок до позитивніших. Багато вже сказано про вплив Курської операції на зміну дискурсу у цій війні, про можливість Заходу повірити в перемогу України.
І днями так само прозвучали певні сигнали. Міністр оборони Естонії сказав про те, що Захід нарешті має почати працювати на перемогу України. Цитую, ідіотські обмеження на заборону, на застосування західної зброї по цілях треба зняти. Міністр оборони Данії говорить про те ж саме. По суті, аналогічні заяви. Можливо, це не найбільші важковаговики в політиці ці країни, але, можливо, все ж таки це якийсь, якщо не поворотний, то дуже важливий момент в тому, що Захід все-таки стане працювати на не поразку України, а на її перемогу і буде її розуміти в тому сенсі, як ми її розуміємо. Заяви саме європейських політиків представляють достатньо високий інтерес, тому що мені здається, що всі прекрасно розуміють, так чи інакше, в наступному періоді очікується, що Європа і Європейський Союз має відігравати набагато більшу роль в сфері безпеки і оборони, ніж він відіграє зараз під парасолькою НАТО, і цю парасольку фактично утримує Вашингтон. І я вважаю, що у цих заяв якби представника Естонії і представника Данії, у них же має бути певна цільова аудиторія. Тобто до кого вони звертаються? Ну це ж не просто в повітря. Очевидно, що на сьогоднішній день реципієнтом цих заяв є Вашингтон. Тобто у Вашингтона є спроможність надати таку зброю і надати дозвіл використовувати її так, як Україна хоче його використовувати. Але справа в тому, що такі самі спроможності є і у Лондона, і у Берліна. Ракети «Таурус», про які ми чогось вже не говоримо, в зв'язку з тим, що якраз в Саксонії і Тюрингії відбулися вибори, і там прийшли до влади люди, які достатньо близькі до пропутінської адженди і точки зору. Я вважаю, що мені б хотілося б, навіть, я б так скажу, хотілося б думати, що європейські лідери розуміють, що чим більше і чим далі продовжується війна в Україні, тим під більшою небезпекою і загрозою залишаються країни Центральної і Західної Європи. Естонія в першу чергу, тому що плани по захопленню Нарви. Я, до речі, був в Нарві в рамках одного з івентів, був якраз на цьому перетині цього місточку, там кордону, там, в принципі, ти стоїш на високому березі, і там можна доплюнути до території вже Російської Федерації, і хоч це і такий дуже вузенький пропускний пункт, але вся аналітика стосовно настроїв людей в Нарві, які живуть на кордоні з Російською Федерацією, вона була дуже тривожною. І я пам'ятаю, який це був досить такий потужний політичний крок, коли екс-президентка Естонії після свого обрання, здається, Керсті Каллілайд, яка була обрана, молода президентка, а зараз вона стала, якщо я не помиляюся, керівницею зовнішньополітичної діяльності Євросоюзу. І після обрання вона прийняла рішення, щоб весь кабінет її, тобто адміністрація фактично президента, на пару тижнів поїхала в Нарву і працювала в Нарві. Мені здається, це було дуже такий символічний етап. І тоді, це якби, адміністрація переїхала працювати в Харків. Я не думаю, що в Україні це так можливо, тому що трошки інші масштаби. Так от, якщо все це докупи згрести, і Нарву, і питання Данії. Данія цікава, тому що Данія зараз дуже активна в питаннях протоколів, яким чином заборонити тіньовому флоту Російської Федерації пересікати Балтійське море. Були знайдені ряд таких лазівочок в екологічному законодавстві, тому що тіньовий флот – це величезна кількість танкерів, вік яких може перевищувати 40-60 років. Тобто це старі судна, хто їх страхує, нікому не зрозуміло, в якому вони технічному стані, ніхто не може перевірити. Тобто тіньовий флот – це фактично старі автівки на битих номерах. І є шанс забанити їх.
Ти для того, щоб з ними щось зробити, треба їх зафіксувати. А це ж не автостради, тобто це відкрите море, там і діють інші закони, треба і юрисдикцію, і силові якісь методи. Це хусити можуть там ракети кинути іранські, і якраз ось вчора підірвали, зробили враження великого танкеру на 1 мільйон тонн нафти. І Данія є однією з країн, яка просуває цю адженду. І звичайно, що для Російської Федерації вона є дуже чутливою, і тому Російська Федерація якимось чином намагається зробити ответку. І от ще раз підкреслю, то, щоб зібрати цю всю аналітику вкупу, Естонія і Данія, на мій погляд, дуже сильно зацікавлені в тому, щоб війна все ж таки обмежилася територією України. А для того, щоб вона обмежилася територією України, треба надавати більше спроможності Україні для того, щоб вона могла сконцентрувати на себе всю інфраструктурну потужність Російської Федерації, особливо в безпековій оборонній сфері. І розуміння того, а кому ж вони направляють цей свій заклик, воно нас може посунути до того, а які ж там роздуми є в Естонії і в Данії. Мені здається, що зараз, звичайно, цей заклик надати можливість Україні робити все, що вона захоче зі зброєю, він спрямований, звичайно, до Вашингтону. Хоча з іншої точки зору, було б логічно представити, що він може бути спрямований до Лондону, і до Берліну, і до Парижу, для того, щоб посувати громадсько-політичну думку до того, що, дивіться, перевибори, власне, вибори президента в США в будь-якому разі, вони змінять адженду політичну, особливо політики США стосовно Європи. Стосовно України, може, і не змінять. Тобто, як от були по капельки, значить, постачали там щось, якісь там два танки, декілька ракет, так і буде. А от стосовно Європи будуть, скоріше за все, зміни, причому зміни і в республіканській адженді, і в демократичній адженді. І ці зміни будуть спрямовані на те, що Європа сама повинна справлятися зі своїми безпековими викликами. І тому, ще раз підкреслюю, потрібно розуміти, коли Естонія і Данія про це говорять, треба їх питати, ви до кого звертаєтеся. Можливо, ви звернетеся до своїх партнерів по Євросоюзу, тому що Урсула фон дер Ляєн, яка переобрана була на посаду Єврокомісії, вона задекларувала в своїй політичній програмі, що буде Європейський оборонний фонд. Тобто вони створюють нові інституції всередині Європейського Союзу, які будуть покликані збирати гроші з членів Європейського Союзу і формувати якісь оборонні процеси, тобто інституалізацію. І я вважаю, що з нашої сторони було б логічно говорити, друзі, ви все одно з цим стикнетеся. Тобто питання не в Україні, питання не в цінностях демократії, які ви захищаєте. Питання у ваших власних громадянах. Коли ви говорите, що треба пожертвувати українською територією для того, щоб Путін зупинився, ми не розуміємо, про що ви говорите, тому що чогось він з 2001 року жодного разу не зупинився, коли була Чечня, Грузія, Придністров'я, Сирія, Лівія, Центральноафриканська Республіка, Судан, Мозамбік. А тут раптом і зупиниться. Білорусь, і тут, а тут ви йому віддаєте лівобережну Україну, і він, все, слава тобі, Господі, все. Тому він жодним чином не збирається зупинятися. Більше того, не збирається зупинятися навіть людина, яка прийде на його місце, якщо він помре. І тому все стосується того, яким чином європейські країни і США бачать своє майбутнє. Скоріше за все, США будуть намагатися перевести фокус уваги всередину своєї країни. Причому як демократи, так і республіканці. Казати, все-все-все, ми в доміки, НАТО є НАТО, ви там самі собі НАТО. От в Європі ми ж 2% свої ВВП даємо, які проблеми? Ви там самі собі вирішуєте. Цей страх, цю перспективу мають відчувати лідери європейських держав для того, щоб ось такі заклики вони ставали інтенсивнішими. Те ж саме стосується і Польщі, і дуже цікавої позиції Радослава Сікорські, міністра закордонних справ, від якого уряд, його власний уряд, нібито відмежувався. Тобто це, звичайно, наш міністр закордонних справ, він спеціально повноважена людина. Але це його приватна. Але ось це спеціально повноважена людина, яка представляє Польщу на
світовій арені, але те, що він там каже, це його власне приватна думка. Дуже це забавно виглядає, але ну, черговий раз показує, яка криза є в безпековій сфері Заходу загалом. А от десь тиждень-півтора тому Путін і Лавров заявили, що вони ініціюють створення євразійської архітектури безпеки як альтернативи Заходу. І Путін розшифрував, що вони активно будуть працювати з Шанхайською організацією співробітництва, з СНД, з БРІКСом. І от буквально вчора з'являється інформація про те, що, здається, Блумберг про це написав, про те, що Туреччина має намір приєднатися до БРІКСу. От що це означає? Повним ходом іде формування оцієї вісі зла. Що нас тут чекає? Що кажуть ваші розвіддані? Мені здається, що це трошки різні процеси. І треба зважати на те, що говорять Путін і Лавров, це влажні мечти Путіна і Лаврова. З моєї точки зору, якщо починати з більш радикальної якби, сторони цієї позиції, вісі зла вже існує. В неї входять Північна Корея, Китай, Іран, Російська Федерація, Білорусь, Венесуела та Куба. Всі ці країни вони знаходяться в дуже жорсткій опозиції до Сполучених Штатів Америки і до Заходу загалом, оскільки Сполучені Штати Америки представляють таку основну адженду світу, заснованого на правилах. І ця візла говорить про те, що коли декларували світ, заснований на правилах, то нас не позвали ці правила редагувати. І тому ми не сприймаємо ці правила, ми не збираємося коритися, і ми будемо робити все для того, щоб підважити власне позицію Заходу і Сполучених Штатів як лідера Заходу. І ця вісь вже існує і дуже добре працює. Кубинські найманці в кількості там 5-6 тисяч чоловік, вони воюють на російській стороні, вони приїжджають в Україну воювати за росіян. Венесуела надає можливості інфраструктурні і нафтові свої потужності. І дуже цікавою аджендою, яку я зараз займаюся, це питання збільшення, ну, такого інтенсивного збільшення мігрантів з Венесуели до Сполучених Штатів, яке проявилося саме у 2022 році. Тобто, фактично, венесуельці і венесуельська влада створила в Сполучених Штатах Америки проблему мігрантів, яка стала політичним важелем для того, щоб не давати Росії, не давати Україні зброю для того, щоб захищатися від Росії. Іран, зрозуміло, питання про дрони і балістичні ракети зараз обговорюється, ну і Китай як основний флагман. Але для того, щоб ця вісь зла розвивалася, їй потрібні інфраструктурні інституції міжнародні, якими є Шанхайська організація співробітництва, як більш воєнно-політичний блок, хоча вони не декларують його як воєнно-політичний блок, і БРІКС як економічний блок. З моєї точки зору, БРІКС для усіх учасників, які зараз приєднуються, там і Азербайджан, і Туреччина, і одразу декілька країн так званого незахідного світу, або як його ще неправильно називають, глобальний південь, вони розцінюють цю економічну платформу як дуже привабливу для себе, тому що я називаю її G20 без Заходу. Тобто, якщо взяти організацію G20, яка є похідною від G7, тобто це певна кількість 20 країн, які мають найпотужніші економіки, і вони один одного розвивають, і на платформі G20 ніколи не обговорювали політичні і якісь конфліктні безпекові адженди, а тільки бізнесові і економічні для того, щоб розвивати добробут, то в G20, власне, дуже серйозно представлені європейські держави і Захід, які якимось чином конвертують свою політичну позицію, в тому числі через G20. І от на мій погляд, БРІКС як альтернатива, вона зараз наповнюється державами, які є в опозиції до західної якби, філософії, західної політики цього світу, заснованого на правилах, які говорять про свій суверенітет і кажуть, що от тепер, а тепер ми зробимо свою пісочницю і в ній, значить, будемо гратися, і Захід туди не позвемо.
І вона дуже інтенсивно розвивається. І третя категорія, от перша – це вість зла, друге – це інституалізація цих процесів, третя категорія – те, що Путін хоче з цього всього поїміти. Путін хоче, щоб всі вірили, що всі ці процеси, вони крутяться навколо його тези «Ми старий мір до основання ми розрушимо, а затем». Тобто, що ми, значить, будемо Захід мочити і ось використовуємо ці інституції для того, щоб Захід мочити. Але з моєї точки зору, і це, в принципі, інші українські експерти підтверджують, Китай зовсім не розділяє таку позицію. Саме Сі Цзіньпінь в 2022-му, здається, 2021-му теж роках, він був автором своєї пропозиції стосовно реструктуризації системи світової безпеки, заснованої на тому, що суверенітет кожної країни поважається і не створюються альянси, які можуть якимось чином підважити безпекову позицію цієї країни. Я вважаю, що це, ну, до певної міри можна вважати відповіддю на створення альянсу AUKUS в Тихоокеанському регіоні між Австралією, Японією, Сполученими Штатами, і коли якраз партнери по НАТО кинули Францію. Франція повинна була постачати Австралії дизельні підводні човни. І цей контракт перехопили американці, створивши оцей, значить, альянс і забезпечивши свою перевагу, тому що вони сказали, що ми будемо постачати свої атомні човни Австралії. А це ж стосується і великих економічних питань, тобто це не тільки там підводні човни. Якщо це французькі підводні човни, то це і обслуговування, забезпечення, паливно-енергетичні там якісь питання і так далі, і тому подібне. І посилення, власне, Сполучених Штатів в Тихоокеанському регіоні спровокувало, власне, такі декларативні наміри Сі Цзіньпіня сказати: я не згоден, дивіться, ось моя пропозиція. І якщо ви не будете коритися цій пропозиції, якщо ви не будете сприймати цю пропозицію серйозно, будь ласка, Путін вам там щось розвалить. Я спущу, значить, ціпка Путіна, і він там щось побіжить, щось зробить. І тепер Путін вважає, що це його можливість, тобто він буде декларувати, що ми це все робимо для того, щоб якби Захід відчув, що стара система безпеки розвалена. Ну, по суті, вона і є розвалена, але це не означає, що в Пекіні підтримують і будуть сприяти тому, щоб Путін зробив інституалізацію цієї ненависті. Тобто Сі Цзіньпіню потрібна торгівля на високих ставках. Для торгівлі на високих ставках він використовує Путіна як джокера, там, а ось вам козирний ідіот, він зараз запустить кудись свою там ядерну болванку. Я не знаю, чи Путіну подобається ця позиція, але, в принципі, його вже ніхто не питає. Тобто він використовується як проксі Китаю, а натомість показує себе як такого незалежного гравця. Підсумовуючи, да, інституалізація відбувається. І оцей незахідний світ, він робить дуже серйозні кроки для того, щоб відмежуватися від західної філософії, оцього світу, заснованого на правилах. І врешті-решт це відбудеться. Тобто, оскільки Європа, стара Європа, нічого не робить з цього приводу, з Туреччини, з Ердоганом нічого ти не можеш зробити, якщо він заявив, що ось це наш курс. Це були питання, які були пов'язані з конфліктом в Газі, в арабо-ізраїльським конфліктом, його радикальна позиція. Це стосується і впливу його на Азербайджан, і відносини окремо Алієва з Москвою. Тобто цей процес вже він невідворотній. І нам потрібно зважати на це, і треба працювати, в тому числі, сепаратно з цими країнами, тому що іншого виходу у нас, на превеликий жаль, немає. Чим більше ми будемо казати «ні-ні-ні, ми будемо тільки ґрунтуватися на цінностях, а ви не з нашої пісочниці, ми з вами не будемо гратися», ми будемо заходити в тупик, тому що ні Сполучені Штати Америки, ні Західна Європа, вони нічого не збираються робити з цього приводу. Тобто жодних... ну, нібито вони ризики і загрози розуміють, але схоже, що нічого не збираються з приводу їх робити.
А от щодо заяв Путіна і Лаврова, вони здебільшого присвячені дуже високорівневому блефу, який не має під собою реальних процесів. Тобто навіть якщо там якісь документи підписуються, я не думаю, що вони конвертуються в якісь конкретні кроки. Ну, максимум це можуть бути якісь навчання. Да, Китай і Росія там інтенсифікували навчання в Тихоокеанському регіоні, були навчання в Білорусі. Да. Але це не означає, що Сі Цзіньпінь буде кидатися в, там, з головою в ці, значить, кров, м'ясо, і давайте там щось взорвемо. Який вплив, на ваш погляд, може справити, чи вже справила на Захід оце декларування Росією намірів змінити ядерну доктрину? І тут якраз підоспіла інформація від Reuters, здається, про те, що під Вологдою, 500 кілометрів від Москви, інтенсивно будується 10 чи плюс-мінус стартових майданчиків для цієї суперзвідомої знаменитої ракети «Буревісник», яка нібито може, за словами Путіна, обходити будь-яку систему протиракетної оборони. Більше того, дуже нехарактерні речі зафіксували американці про те, що біля цих же стартових майданчиків одночасно і зберігається ядерна зброя, що, чого ніколи раніше не спостерігалося. Майданчики тут, зброя далеко десь. Чи Захід, який і до того боявся застосування ядерної зброї, чи не впаде він в ступор і взагалі зараз просто заклякне? Ну, починаючи з кінця, мені здається, що Захід і не виходив зі ступора. Із, власне, з цього детермінізму, що давайте, значить, опустимо голову і будемо тихенько сидіти, як би чого не вийшло. Тобто я не вважаю, що будуть якісь радикальні кроки, якщо вони досі не зроблені, що будуть якісь кроки на то, для того, щоб якимось чином підтримати, власне, свою безпеку з точки зору Заходу. Що стосується зберігання носіїв і боєприпасів ядерної категорії, так, це певний сигнал, тому що експерти в сфері ядерної зброї, вони достатньо чутливо до цього відносяться. І, власне, в ядерному клубі держав все відбувається, процеси відбуваються трошки по-іншому. Тобто люди, які мають силу стерти з обличчя землі материк, вони розмовляють трошки на іншому рівні. І, відповідно, ці символічні речі вони один перед одним намагаються показувати. Єдине, що стосовно доктрини і змін доктрини, воно мені вважається як ще один такий комунікаційний елемент, тому що, на мій погляд, якби Володимир Путін хотів використати доктрину, він би її вже давно використав. Тобто, якби він був спроможний використати. Іншими словами, добре, якщо вони хочуть змінювати її, що там ще не написано? Яким чином ще Путін не пояснив своїм громадянам російським, що вони попадуть в рай? Тобто всі там, з моєї точки зору, в питанні ядерної безпеки Росія набагато переважає Захід не по кількості боєголовок, не по кількості там якихось ядерних елементів, а по готовності російського суспільства пожертвувати своїм життям заради того, що сказав цар. Тобто в Росії готові до ядерної війни, тільки чекають, коли вона почнеться. В них там пісні складаються, вони там поють хор, там боєголовочка на город Вашингтон. Ці люди, вони живуть в цій парадигмі, що якщо цар натисне кнопку, слава тобі, Господи, наконець-то ми в рай, наконець-то кінчаться наші страждання. Що ж стосується Заходу і адженди розмов про безпеку і граничного насильства, яким є ядерна зброя, воно дуже активно ігнорується. І це ніби ти закриваєш, заплющуєш очі і думаєш, що від цього небезпека зникне. Що бабайка, от ти закрив очі і бабайка пішов, його більше немає. Іншими словами, з моєї точки зору, саме в спроможності і в можливості сприймати ризики аж до своєї там смерті,
Російська Федерація є набагато більш стійкою і більш придатною до ведення гранично можливих ядерних конфліктів, ніж будь-яка країна Заходу. Але переписування доктрини – це якраз, на мій погляд, це символ слабкості. Тому що якщо ти таким чином показуєш, що дивіться, от якби в мене правильні речі були написані в доктрині, то я б вже вдарив по вас ядерною зброєю. А от у мене в доктрині неправильні речі написані, тому я її перепишу, щоб ви зрозуміли, що нарешті, значить, вона написана, я, значить, цією доктриною по вам вдарю. Я вважаю, що це якраз позиція слабка, стосовно, і в тому числі там стосовно цих буревісників, тому що ми ж вже бачили незбиваємою ракету «Кінжал» гіперзвукову, яка виявляється з певним різним успіхом, але нормально збивається в Україні комплексами «Петріот». Тому, знову ж таки, як і в ситуації з Китаєм і вісю зла, те, що робить Кремль, це здебільшого блеф. Тобто це парадигма того, яким чином працюють з реальністю спецслужби. Вони створюють певний туман війни, певне закулісся і кажуть, дивіться, ми зараз тут покажемо вам дубинку і намалюємо червоні лінії там, де ми вам не скажемо. Мені здається, що саме декларація про те, що доктрина може бути переписана, це може бути саме таким комунікаційним кроком радше, ніж чимось реальним. Ну, тоді про комунікаційні кроки і про те, ви говорили про оцю готовність росіян до ядерних ударів і до таких історій. Про те, що впливає на їхню свідомість, про інформаційну сферу. Арешт Дурова. Досі виглядала картина десь приблизно так. Є великі платформи, Meta, Google, Microsoft, які більш-менш добросовісно грають по правилах, принаймні намагаються. І є Telegram і X, які керуються певними людьми і непередбачувані. Скажемо, м'яко так, непередбачувані. І от Франція діє досить рішуче. Ну, ніхто, по суті, такого справді не очікував. Тут же десь приблизно з'являється інформація про те, що Маск купив Twitter значною мірою на гроші російських олігархів. Можливо, це якраз от якийсь переломний момент в цьому інформаційному протистоянні. Є надія на це? Я вважаю, що платформи, медіаплатформи сучасні ніяких правил не підтримують, тому що немає ніяких правил міжнародних, немає інституцій у світі, які б могли притягнути їх до відповідальності. Тобто це відбувається все спорадично і виключно за допомогою волі того чи іншого уряду. В даному разі, ми говорячи про Францію, треба підкреслити, що у Франції є екосистема законодавчих актів, які регламентують не тільки питання підходів там до дезінформації і, власне, свободи слова, але і до електронної комерції, до присутності великих компаній в інформаційному просторі, до їх оподаткування, до їх співпраці з державними органами і так далі. І саме з, власне, французьким урядом є вже досвід того, що якраз на рубежі 17-18 років, коли дуже гострі дискусії велися стосовно Фейсбуку, і ми тоді, власне, в рамках Міністерства інформаційної політики також давали коментарі для західних видань, говорячи про те, що Фейсбук не реагує на атаки, які через нього здійснюються. Тоді, власне, французький саме уряд наклав дуже серйозні грошові штрафи на компанію Facebook, яка була перед Meta, які досягали там аж півмільярда євро. Тобто це були настільки масштабні гроші, і ви ж цивілізована компанія, значить, будь ласка, платіть. І якраз після цього сам лично Марк Цукерберг приїхав до Макрона з ним зустрічатися, обговорювати питання свободи слова і нових форматів існування громадян різних країн в демократичному просторі соціальних мереж. Тобто, очевидно, що це був такий політичний жест від керівника компанії до президента Франції.
треба підкреслити, що якраз навіть британський парламент запрошував Цукерберга предстати перед народними обранцями, перед лордами і перед представниками Британії і звітувати, ти будеш щось робити з цими проблемами втручання в вибори чи не будеш. І тоді Цукерберг якраз проігнорував запрошення від Великої Британії, а до Макрона приїхав, і відтоді, власне, здається, у компанії Facebook у Франції все нормально, після того, як їх жахнули півмільярдним штрафом. Тому я вважаю, що політика стосовно Телеграму у Франції, вона не на пустому місці народилась. Але в мене є підстави вважати, що Павло Дуров свідомо обрав Францію як країну для того, щоб переховуватися. Оскільки він є громадянином Франції, і Франція фізично не може його екстрадувати нікуди. Ні в Емірати, власне, ні в Росію. Я вважаю, що людина настільки багата, настільки якби усвідомлена, як Павло Дуров. До речі, він офіційно вважається найбільш багатим підданим Об'єднаних Еміратів. Згідно, власне, табелі о рангах ОАЕ, Павло Дуров є найбагатшим еміратцем. Він свідомо був свідомим того, що у Франції його можуть затримати. Можливо, це навіть взагалі була домовленість про те, що його затримують, і він якимось чином буде співпрацювати з правоохоронними органами. Я вважаю, що він свідомо туди летів. Він свідомо спілкується з органами влади Франції. І очевидно, що від цього спілкування в Кремлі і взагалі в Росії дуже серйозний бадхерт, тому що все ж таки він щось їм може там розказати. При цьому треба ще сказати про те, що по суті екосистема компаній, які собою являють платформу Telegram, вони дуже тісно пов'язані з російськими грошима, зокрема з російським фондом прямих інвестицій. В Україні зареєстровано щонайменше 2 юридичні особи нерезиденти, які мають платити податки в Україні, які з грошей, які заробляє в Україні Telegram. Telegram продає в Україні свою рекламу. Очевидно, заробляє на цьому кошти. Яким чином, які це кошти, ми не знаємо. Коли громадська організація «Детектор Медіа», наші колеги направили журналістський запит до Державної податкової служби України з проханням пояснити, а скільки ж заплатив Телеграм податків, то Державна податкова служба сказала, що ми не будемо розголошувати, скільки заплатив Телеграм, тому що це може стати якоюсь загрозою для комерційної діяльності компанії в Україні. Тобто, кількість грошей, які заробили OnlyFans і Pornhub в Україні, Гетманцев Данило Олександрович розголошує, а кількість грошей, які заробив Telegram в Україні, безпосередньо впливаючи на політичну адженду України, секрет, не можна. Тому я вважаю, що ситуація з цією, в цій адженді вона буде погіршуватися. Очевидно, що Дуров буде щось собі виторговувати. Що буде виторговувати, ми не знаємо, скоріше за все. Але з високою долою ймовірності це достатньо чутливо для Кремля і достатньо неприємно. Неприємно, тому що, очевидно, Дуров шукав можливості зустрітися з Путіним в Азербайджані. Не знайшов цієї можливості, або, можливо, вони і якимось зустрічалися чином, але він залишився незадоволений цією зустрічю. Полетів у Францію. Переліт Азербайджан-Франція, він є дуже символічним. Доля Дурова нас, звичайно, хвилює, але ще більше хвилює Телеграм. Все ж таки, в цьому контексті забороняти в Україні Телеграм, не забороняти, ваша позиція? Я вважаю, що нам треба аналізувати досвід заборон платформ, який ми мали в 2018 році. На підставі законодавства України про санкційну політику була санкціонована компанія Mail.ru Group, яка належала Алішеру Усманову. І в контексті цієї санкції активи, які належали Mail.ru Group Усманова, однокласники і ВКонтакті, також були заблоковані. Це було законодавство не про контент, не про те, що вони поширюють, не про там фейки і так далі, тому подібне. Це виключно економічний захід, економічний інструмент.
Я вважаю, що для нас дуже важливо розуміти, в яких обставинах приймалося це рішення і що воно мало своїм наслідком. Рішення приймалося в обставинах, коли іншого інструменту, яким чином захистити громадян України від екстенсивного поширення цього контенту, не було. Ну, немає стільки грошей у нас для того, щоб інвестувати в ті самі платформи, для того, щоб поширювати такий самий контент. Дуже важливо розуміти, що сталося після того, як була накладена заборона. Тобто заборона була накладена, провайдери отримали листи щастя там, від СБУ, від інших органів. В цих листах було написано, що згідно закону такого-то, а це було там указ президентом Порошенка, введені в дію санкційні ці обмеження. Дивіться, наклали санкції на такі-то, такі-то платформи, ви маєте їх виключити. І ось підстава законодавча. Теоретично провайдери могли сказати, ні, це не закон, ми не погоджуємося, але ну, кому потрібні ці проблеми. Тобто фактично на всій території України доступ до ВКонтакті був максимально ускладнений. Звичайно, що були всякі VPN-и там і так далі, але буквально в горизонті 2-3 місяців кількість українців, які постійно були присутні на платформі ВКонтакті, зменшилося в декілька десятків разів. ВКонтакті входив, здається, в топ-5 платформ по присутності українців. Буквально через півроку були заміри, він вже, здається, не входив в топ-20. Тобто був дуже драматичне таке падіння. Потрібно розуміти, що, по суті, це ж інструмент. Інструмент, яким чином використовується медіа-інструмент. Якщо в тебе є там мільйон доларів щомісяця, ти робиш телеканал. Якщо в тебе є там 100 тисяч доларів щомісяця, ти робиш якесь онлайн-медіа. Якщо в тебе є декілька тисяч доларів, ти береш учнів середньої школи, даєш їм гроші, вони створюють анонімний телеграм-канал і пишуть там новини. І потім він розростається, тому що ти туди наганяєш ботів і так далі. Тому ВКонтакті слід розглядати як платформу для інвестування цих грошей. Коли ми обмежили аудиторію в Україні, все, у аудиторії немає доступу до цієї платформи, з грошима ж нічого не сталося. Тобто ось в тебе в руках 10 тисяч доларів, тобі за ці 10 тисяч доларів потрібно переконати українців в тому, що Порошенко не продав Липецький завод. Там, або, ну, я утрирую, якась чухня. Або Зеленська купила собі там Мазераті, чи там якусь машину собі купила. Що ти робиш з цими грошима? Якщо ти бачиш, що українці присутні на платформі ВКонтакті, ти вкладаєш в рекламу ВКонтакті для того, щоб вона розносилась по українській аудиторії. Якщо ВКонтакті більше не працює, а в тебе є гроші, ти будеш шукати інші платформи. І ось тобі, будь ласка, Телеграм. Знаходиш Телеграм, який дуже екстенсивно росте. Це інша тема для дуже довга для розмови, яким чином в 2019-2020 році цей ріст екстенсивно відбувався. Але так чи інакше, ти туди вкладаєш гроші. Це дає свій фідбек, тобто, ну, все, Зеленська, Олена Зеленська купила собі Мазераті. Чого саме Мазераті? Чого там зелений Мазераті? Ну, бред повніший, але гроші є, ця інформація просувається. Тепер робимо, блокуємо Телеграм. Припустимо, українці перестають туди ходити. Якась частина ходить через VPN-и, якась частина не може туди потрапити, або переходить. Вони ж все одно будуть брати звідкись інформацію. Тобто вони перетічуть, як з ВКонтакті люди перетекли в Телеграм, так з Телеграму вони перетечуть кудись. Питання куди? І ось це питання куди, воно дуже є важливим. Тому що якщо вони, люди, які читають зараз новини в Телеграмі, читають їх текстом, якщо вони перетечуть в TikTok, то це вже дуже інший всесвіт. Якщо вони перетечуть в TikTok, структура поширення і створення контенту в Тіктоці, вона має абсолютно іншу динаміку і абсолютно іншу екосистему. Основна для мене, як для аналітика, відмінність полягає в тому, що політичний Телеграм – це здебільшого тексти. Невеличкі повідомлення. Що ти можеш зробити з текстами? Їх можна дуже легко детектувати. Тобто ти робиш моніторинг, детекцію, в тебе є ключові слова, на які ти звертаєш увагу. Наприклад, тобі треба захищати репутацію першої леді України. Ти дивишся, що пишуть про Олену Зеленську, якщо там з'являється фейк про Мазераті, ти починаєш над ним працювати. Тепер давайте представимо те ж саме в Тіктоці. А там немає тексту. Там є танці, співи, кривляння, люди щось показують, але цим самим вони передають контент. Якщо
там буде щось, значить, зображення там, або штучним інтелектом створена якась Олена Зеленська і показує, що вона купує Мазераті. А як ти його відмоніториш? Тобто, якщо ми заблокуємо Телеграм, ну, в цьому немає проблеми, вже було ж це таке. ВКонтакті заблокували, ну, кінець світу не настав. Припустимо, заблокуємо Телеграм. Треба розуміти, що аудиторія все одно кудись перейде. Якщо вона перейде в TikTok, це породить в нас дуже серйозні проблеми того, що ми поки що не створили для себе розуміння, наукове підґрунтя, яким чином ми з ним будемо працювати і що ми там будемо, яким чином посуватися. Це означає, що державні органи, так само, як вони прийшли в Телеграм, державні органи будуть створювати офіційні тіктоки. Зараз, ну, якась частина створила тіктоки. Це означає, що аудиторія туди буде перетікати. І саме з цієї точки зору я на даний момент вважаю, що блокування Телеграму, воно, воно нам нічого хорошого не принесе. Не вирішить проблему. Воно не вирішить проблему, тому що гроші у Росії залишаться, вони будуть їх інвестувати в якусь іншу платформу. А що робити з іншою платформою, в нас поки адженди немає. Тому я б спочатку запустив цю дискусію. Не те, що блокуємо, не блокуємо, а те, що, підождіть, так, а який результат ми хочемо досягти? Тобто, що має стати результатом блокування чи не блокування? І вже тоді думати, яким чином цільова аудиторія українців, яким чином вона себе буде поводити. Ну, ми такі цікаві події обговорили. І будемо завершувати нашу розмову. Мені здається, цікаво було б її завершити. От знаєте, іноді просто картину інформаційного світу ти можеш побачити, не читаючи самих публікацій, а по заголовках. Я сьогодні гортав стрічку, і от кілька заголовків, які, так би мовити, відображають картину і десь дають нам надію на майбутнє. Ось ці кілька заголовків. Паркан на фінсько-російському кордоні буде на півметра вищим за запланований. У владі Грузії відзвітували, що іноагентами вчасно зареєструвалися близько 500 організацій. У Молдові вирішили не карати депутата за слова про бордельне майбутнє дівчат в руском мірі. А кілька днів, десь вчора-позавчора, був заголовок, який помітили всі. Путін заявив, що в його сім'ї є маленькі, які свободно говорять по-китайськи. От про що це? Можливо, Аліна Кабаєва всиновила якихось китайчат для того, щоб нам продемонструвати для Пекіна якусь, або, можливо, вони готуються емігрувати в якусь уйгурську область, там треба буде китайську розмовляти. Ну, так чи інакше, це для Путіна, думаю, важливо, тому що тікати з Російської Федерації, скоріше за все, йому буде нікуди. В Білорусі його не захистять. В Центральноафриканській республіці, де по легендам він зберігає свій там золотий запас з брильянтами, вже Вагнера немає, а той Вагнер, що залишився, він вже його теж не дуже любить після вбивства Євгенія Пригожина. Тому, скоріше за все, ну, Віктор Янукович, який втік до Ростова, він вже знав російську мову. Ґрунтуючись на досвіді Януковича, треба знати, мабуть, китайську. Або ми маємо якихось все ж таки завербувати людей, які навчать путінських дітей китайською сказати «Путін здох». І, можливо, досягнемо якогось результату. Ну, на цьому будемо тоді завершувати. Хай вони спілкуються китайською, ми будемо послуговуватись українською, будемо покладати надії і на державну, і на приватну розвідку, і до наступних зустрічей з паном Дмитром.